Вже незабаром в Україні відзначатимуть головне свято країни – День Конституції. Майже доба безперервних запеклих суперечок і в ніч 27 на 28 червня 1996 року Верховна Рада таки прийняла головний державний документ. Конституція вносить порядок у суспільне життя, регулює взаємини людей з державою. Також у цій книзі закріплені основні наші права та обов'язки. Чи читали Конституцію дніпряни та що вони про неї знають, дізнаємось просто зараз. Основний закон України, держави, котрий повинен надавати права і обов'язки громадянам і гарантувати якісь, гарантувати якусь чиї безпеку і права. А у якому році була прийнята, пам'ятаєте? Ну, це ж нова конституція за часів Кучми, ось нещодавно. А статті якісь можете назвати? Декілька? Право на труд, право на відпочинок, право на освіту. Всі люди мають право на труд і образування. Про що йдеться у 34-й? Не знаю. Давайте ви зачитаєте. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Знаєте, коли День Конституції? Знаю. Ну, можна, пожалуйста, не надо. А що ви знаєте про Конституцію? Мало що. Это наши права, о которых мы должны знать. Знаете, при якому президенте она была принята? Не, не помню, честно. Не, мы сейчас не готовы. Да, да. Без комментариев. Я знаю, что это главный закон, сборка законов Украины. Какие статьи можете назвать? Кожна людина має право на своє волі виявлення. А в якому році була прийнята Конституція? В 91-му, 93-му, 4-му. 6-му. 6-му. А при якому президенті? Леонід Кравчук. Кучма. Можна наступний раз? Ви пам'ятаєте, коли ця Конституція приймалася? В якому році? Я пам'ятаю, а ви? Ну, в якому? В 96-му. Правильно. Там права, свободи, от, частна собственность. У якому році вона була прийнята? Отстань. Я знаю, що це основний закон нашого государства. Тільки от виконується він дуже слабо.